І з вами Марина Карпенко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали, з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. На виборах президента України 31 березня жителі області разом дали результат, відмінний від загальнодержавного. Як голосували 6 територіальних виборчих округів на Сумщині? Якщо по Україні до трійки лідерів увійшли Зеленський, Порошенко і Тимошенко, то на Сумщині ситуація інша. Тут слідом за керівником 95-го кварталу йдуть білосердешна однопартієць сумського міського голови і опозиційний пан Бойко. Місто Суми 157-й, 158-й округи проголосувало за Зеленського, Тимошенко і Порошенко. Міста Глухів, Путивль, Конотоп, Шостка, Кролевецький район 159-й, 160-й округи за Зеленського, Бойка, Тимошенко. Місто Ромни, Буринський, Липоводолинський, Недригалівський, Роменський, частина Конотопського району 161-й округ лідирують Зеленський, Тимошенко, Ляшко. Міста Лебедин, Охтирка, Великописарівський, Тростянецький райони у першій трійці Зеленський, Тимошенко, Бойко. В будь-якому разі жоден кандидат не набирає понад 50% голосів. Тож ЦВК оголосить про другий тур президентських виборів, який має відбутися 21 квітня. Без ажіотажу, виважено, прозоро, чесно і демократично. Так характеризують хід першого туру президентських виборів на Сумщині. Голова адміністрації та керівник обласної поліції говорять, це результат співпраці влади, правоохоронців та свідомих громадян. Прес-конференцію посадовці починають з подяк. Підкреслюють, процедурних та системних порушень під час проведення першого туру президентських виборів не було. Дрібні ж не вплинули на хід голосування. Хотів би подякувати наперед усе нашим мешканцям. На Сумщині явка була досить серйозною і навіть вища, ніж на виборах президента 2014 року. І дякую за те, що теж поведінка мешканців нашої області була нормальна. І перший тур виборів відбувся без зайвого ажіотажу і конфліктів суттєво. Я дякую всім колегам правоохоронцям, тому що і без прокуратури, і без Служби безпеки, яка працювала також на упередження, по збору інформації, надання інформації відповідним чином, проводила профілактичні заходи. Звичайно, було б дуже важко в деякій мірі спрацювати. День голосування, говорить головний поліцейський, на виборчих дільницях працювала майже 3 тисячі правоохоронців. З 91 повідомлення кожне четверте мало інформативний характер, люди перестраховувалися. Третина заяв стосувалася відсутності у списках громадян, було зафіксовано 4 пошкодження бюлетенів. Хто з'їв, хто там показав, хто там хизувався? Абсолютно ні. Це повага, неповага в першу чергу до законів України, до нашої держави. І до себе. І в першу чергу, за що борються громадські активісти, громадські організації, те, щоб в державі був порядок. Для того, щоб в державі був порядок, треба виконувати діюче, чинне законодавство. Подобається комусь там, не подобається, не повинно бути якоїсь там політичної цілесообразності чи політичної хотілки. Є закон, його повинні ми виконувати. Сьогодні правоохоронці продовжують охороняти 6 окружних виборчих комісій в цілодобовому режимі та готуються до другого туру президентських виборів. І хоч явка цього року була вищою, ніж на виборах 2014 року, учасники брифінгу закликали жителів області прийти на виборчі дільниці знову 21 квітня. Головне, знову-таки, щоб люди прийшли на другий тур обов'язково, коли буде визначена дата Центральної виборчої комісії. Прийшли, спокійно проголосували. А наше завдання, як я вже зазначив, спільне завдання і правоохоронних органів, і громадськості, і влади – забезпечити вільне волевиявлення громадян. Це доручення президента, це доручення уряду, це доручення міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки, генерального прокурора. І ми маємо його виконати всі разом, так, як ми це зробили в першому турі. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Оскільки жоден кандидат не набрав абсолютної більшості голосів, другий тур виборів відбудеться 21 квітня. А вже 1 травня Україна дізнається ім'я нового президента України. Чи підуть сумчани голосувати знову? Та чи вважають необхідними дебати між кандидатами – дивіться далі. Ми маємо знати нову програму Зеленського, маємо знати його
команду, маємо слухати, що вони скажуть, як Петро Порошенко, так і Володимир Зеленський. Да, буду. Чому така позиція? Ну, ми посмотрели 5 лет, стало только хуже, надо что-то менять. Я з 89-го року не голосував, був аполітичен, тому що я цю систему познав ще в 80-х годах ізнутри. А в цьому году я зрозумів, якщо такі, як я, не пойдуть в край. Ну, от рефлексирую так, трудно мені сказати. Зеленський, ну, вони-то нужны, в принципі-то. Ну, а з бандитом що дебатувати, в конце концов, якщо з логіки Зеленського? А відказатися не всі поймуть. Поэтому здесь дуализм и противоречие, я не знаю, как оно будет. То есть я не Ванга и предвидеть не могу. Посмотрим, что оно будет. Я сам над этим думал. Ну, думаю, теперь уже деваться некуда. Вызов принят, и Порошенко ответил. Поэтому они уже должны состояться, по крайней мере. Кто пойдет на то, чтобы их аннулировать, ну, тот и будет проигрыш. Я думаю, что стране нужны перемены. Поэтому так. Определились с мужем, все как положено. У нас есть дети, у нас есть внуки, и поэтому мы за будущее хорошее. Придерживаюсь позиции тех людей, которые говорят, что дебаты ничего не изменят, никак не повлияют на выбор. Я думаю, что ну, многие люди уже определились. Піду голосувати в другому турі. Чекаю на лучше, що буде в нас лучше. Що не буде такого, як зараз, що пенсії додають, що можна ходити не старцювати. А скажіть, чи потрібні дебати? Чи очікуєте ви? Очікую. Потрібно, я вважаю, що потрібно. Тим більше, що Зеленський почти нічого не каже, яка в його той. Так що я вважаю, що дебати нужні. Обов'язково. Яких змін чекаєте? Дружити з Євросоюзом і НАТО, щоб було. Ці питання вирішені. А чи потрібні дебати, як ви вважаєте? Чи хочете ви її все-таки побачити? Ну, процедура інтересна і важлива. Тільки конкуренти, кандидати з різних позицій на це смотрять. Ці люди зацікавлені в цьому, щоб були дебати, щоб люди почули наших кандидатів у президенти. І, може, навіть дебати деякі змінять рішення людей деяких. Так, як і були інформація про деяких президентів і змінили рішення людей і на цьому голосуванні, всі ж знаємо. Так що потрібні дебати, люди повинні знати, за кого вони голосують. Перш за все, треба вибирати, якщо нам предоставляє таке Конституція. А зміни, звичайно, хочеться на кращого. Спокійного життя, мирного неба, ясного сонця, всім здоров'я. І щоб віра в майбутнє, в завтрашній день, щоб спокійно жилося всім. Працювалося, відпочивалося. Я не соглашаюсь с той мыслью, что дебаты решающий вопрос решают. Нет, это не самое главное. Абсолютно. Главное действие, а не разговоры. Тепло в оселях сумчан почнуть вимикати 5 квітня. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Аби відключити опалення в усіх багатоповерхівках, знадобиться 2 доби. У найближчі дні у Сумах встановиться тепла сонячна погода, говорять у гідромедцентрі. Вже 7 числа почнеться підвищення температури від 8 і вище градусів. От, в цілому температура на повітря, якщо аналізувати за багаторічний період, то перевищує норму від 4, так скажемо, до 6 градусів. Звернення від громадян із пропозиціями вимкнути тепло надходять до міської ради із минулого тижня. Сьогодні десь дзвінків було до 10, 8-9. І про що люди кажуть? Було запитання, коли закінчить опалювальний сезон, і прохання передати керівництву і тепловим організаціям, щоб відключили тепло. В квартирах дуже жарко. Суми Теплоенерго готові почати відключення житлових будинків від теплоносія. Технічно для того, щоб закінчити, завершити опалювальний сезон, потрібно 2 суток. Виконати переключення теплових мереж, наладочні роботи на теплових мереж,
відключити мережі, які задіяні в системі опалення, і подати теплоносій для гарячого водопостачання в центральні теплові пункти. Є пропозиція завтра, в четвер, розпочати відключення, завершення опалювального сезону, виконувати нам переключення технологічне, ми разом з ЖЕКами, і завершити цю роботу в п'ятницю, щоб на вихідних вже було відключено опалення. У котельні північного промвузла пропонують не поспішати, адже за прогнозом середньодобова температура 4 та 5 квітня становитиме 3-4 градуси тепла. Як виліт, діло в тому, що жалоби від жильців і потепління, зараз йде похолодання, і все-таки по правилам, ви правильно говорите, Олександр Миколаївич, що середньодобова температура повинна бути 8 градусів. Тому пусть устаканиться температура у садкуванні, і з понеділька почнемо закінчувати. Міський голова пропонує компромісне рішення. Я пропоную прийняти Соломонове рішення. Це з п'ятниці. Не з четверга, не з понеділка, а саме з п'ятниці. Наші працівники попрацюють в суботу. Тобто ми сьогодні-завтра ще організаційні моменти будуть. Да, ми виконуємо організаційно якісь підготовчі роботи, але не відключаємо тепло. А з п'ятниці ми починаємо роботи вже по відключенню. І будуть вони продовжені також в суботу. Тож опалення у квартирах сумчан вимкнуть 5-6 квітня. Заклади освіти та медицини відключатимуть від теплоносія після відповідних звернень керівництва установ. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Близько мільйона гривень заборгованості і заробітної плати отримали працівники Сумського НВО. Кошти сумчанам виплатили згідно рішення суду. Юридичний супровід заводчанам надали фахівці Центру правової допомоги нардепа Олега Медуниці. Сьогодні заборгованість по виплаті заробітної плати на Сумщині становить 33 мільйони гривень. З них 26 – борги працівникам Сумського НВО. Світлана пропрацювала на заводі 30 років. Говорить, не отримувала заробітну плату з грудня 2017 по липень 2018 року. Свої кошти жінка повернула через суд. Позовну заяву склали фахівці Центру правової допомоги Олега Медуниці. Сума 13 тисяч 665 гривень. Була заборгованість, оце я і отримала. Спочатку не мали надії, потім зовсім не мали надію, а потім все ж таки, як перву почали виплачувати і узнали, що пішли перві виплати, якась надія все-таки появилася. За судовими позовами через юристів Олега Медуниці з березня активно почалися виплати. Заводчани, які восени звернулися до приймальні нардепа, вже отримали більше мільйона гривень боргів живими грошима. Вот пришло недавно мне задолженность эта. Я даже не ожидал, думал, когда там оно придет, через год, через два, получится, не получится. Ну, получилось. Я рад, что есть такая команда. Єдиний ефективний шлях, говорить народний депутат, повертати свої кошти через суд. Не дивлячись на те, що були дуже песимістичні прогнози стосовно повернення заборгованості по заробітній платі фрунзянам, у нас вже більше 50 людей із тих 2000, які звернулися до моєї громадської приймальні за правовою допомогою, отримали заробітну плату в повному обсязі. І зараз так само триває виконання рішень суду, і тому я очікую, що ми за 3-4 місяці повністю виконаємо ті рішення суду, які ми виграли, і заробітну плату фрунзяни отримують в повному об'ємі. Процес від підготовки позовної заяви до безпосереднього отримання коштів триває кілька місяців. За минулий тиждень надійшло більше тисячі виконавчих документів на понад 50 мільйонів гривень, зазначають в управлінні юстиції. Половина з цих виконавчих документів погашені вже на сьогоднішній день. Це 24,7 мільйони по 766 виконавчих документах. Є цікавим те, що фактично сам процес примусового виконання, він є тривалим, тому що погашення заборгованості відбувається, зрозуміло, що із рахунків, якщо там є кошти, то вони арештовуються, надходять до органів Державної виконавчої служби і потім розподіляються між працівниками. Близько 17 мільйонів гривень заборгованості вдалося погасити за рахунок реалізації майна підприємства. Таким чином, зазначають в Головному управлінні юстиції, Сумщина посіла перше місце за стягненням заборгованості по заробітній платі. Працівникам заводу нагадують, саме через суд вони можуть отримати і компенсації за той період, коли їм не виплачували зарплатню. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ.
Безпека, комфорт, європейські стандарти. Сумський обласний центр служби крові, що працює на засадах державно-приватного партнерства, приймає численних гостей. В рамках фестивалю «Весна надії» до служби крові на благодійну донацію їдуть сумчани різних професій та віку. Серед гостей – цілі родини донорів. Сумський обласний центр служби крові спільно з громадським рухом «Нова кров» вже другий рік проводять спільний захід – фестиваль «Весна надії». Відкривають його організованою донацією. Талони на кров і плазму разом із зібраними впродовж фестивалю коштами передадуть до обласної дитячої гематології. Наскільки це важливо для хворих дітей, знає родина юної сумчанки Яни Поплавської. Вона не могла ні кушати, ні двигаться. Вот. І закінчилося це все временною комою і реанімацією. І от в той момент дуже потрібні були компоненти плазма. Звісно, дуже добре, що в донорському центрі в будь-який момент можуть предоставити цю кров. Саме завдяки своєчасній допомозі лікуванню дитина Лариси досить швидко почала одужувати. До слова, батьки онкохворих дітей не платять жодної копійки за компоненти крові. Все завдяки ефективній співпраці з ОЦСК і обласної дитячої лікарні. Хочемо поблагодарити Сумську обласну дитячу клінічну лікарню в лице з мислі Ігоря Федоровича, а також Ліани Кузьмінічної Нікітенка за содействие, за всячеську допомогу, яку вони нам оказують. На даний момент нет проблеми з поставкою компонентів крові для дитячої лікарні, і батьки не сталкиваються з проблемами забезпечення компонентами крові. Фестиваль «Весна надії» має на меті популяризацію безоплатного донорства. Цього дня ОСУЦСК, почесні донори Сумихімпрома, громадські організації, студенти медичного інституту, спортсмени, посадовці, депутати для гостей проводять екскурсію закладом. Доводилося мені бачити і аналогічні донорський центр, тому я можу з певністю сказати, що наш Сумський центр переливання крові збудований, спроєктований і функціонує на найсучаснішому рівні. У нас є тут банк крові організований. Благодаря цьому банку крові ми систематично можемо оказувати допомогу людям, які к нам обращаються, які мають тяжелі заболівання, де потрібні компоненти крові. Після побаченого у центрі в гостей з'являються цікаві ідеї. Цей центр може стати таким ярким прикладом, класним для медичного туризму, бо всі, мабуть, знають, що є проблематика алергії у сучасної молоді і дітей. При цьому цей центр має безпосередньо технологію. Юрій Гладенко називає донорський центр справжньою візитівкою Сум, яка з'явилася завдяки безперебільшення доленосному рішенню депутатського корпусу на чолі з Володимиром Токарем. 10 років тому було залучено до співробітництва вітчизняну компанію «Біофарма». Завдяки потужному інвестору на реформування служби крові Сумщини було витрачено більше ніж 3 мільйона доларів США. Сьогодні обранці особистим прикладом демонструють, наскільки важливим є донорство. Для Андрія Кисіля це вже давно сімейна справа. К щастю, на Сумщині багато тих, хто готов прийти на допомогу по першому зову. Я от і моя сім'я теж донорський центр унікальний і єдиний такий в Україні, один із лучших в Європі. Призиваю всіх неравнодушних, звісно, у кого є можливість, становіться донорами, спасайте людські життя, присоединяйтесь. Донорство є тихим подвигом заради порятунку людських життів. Ті, хто діляться своєю кров'ю, знають це не з чуток. Боятися іголки і біда крові не потрібно. Нужно боятися бути в стороні від цієї проблеми. Якщо у вас є здоров'я і ви можете бути донором, то обов'язково зробіть перший шаг, прийдіть в Сумську обласну центр служби крові. Найвищий рівень безпеки, ефективна співпраця з лікувальними закладами, донорськими осередками. Завдяки найсучаснішому обладнанню і професіоналізму за останні роки у Сумській області не зареєстровано жодного факту інфікування хворих через компоненти крові. Донорська кров, вона важливіша за будь-які подарунки. Іноді переливання – єдиний спосіб врятувати людське життя. Про це добре знає юна сумчанка Яна. Сумчани, не будьте байдужими і допомагайте тим, що здаєте кров. І стаєте донорами. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Нові дерева на вулицях Ливаневського, Металургів та на Курському проспекті. Чаші з квітами на Харківському мосту та оновлення квітково-декоративних композицій на клумбах. У Сумах стартує сезон озеленення. Комунальники взялися приводити до ладу вулиці, міські парки і сквери. Як саме покращуватимуть загальноміський ландшафт у 2019 році, розповів директор комунального підприємства «Зеленбуд» Володимир Лаврик.
До роботи у весняний період Зеленбуд готовий, запевняє директор. Працівники комунального підприємства доглядають понад 30 об'єктів благоустрою. Першочергове завдання – проінспектувати центральні вулиці Сум та провести омолодження, підрізку та видалення старих дерев. На даний момент ми зараз з департаментом інфраструктури виїжджаємо і розглядаємо висадки дерев по вулиці Левеневського, бувшій, чи не знаю, як це називається, вулиця Металургів і вулиця проспект Курський. Там теж у нас багато липових тополинних насаджень, які ми хочемо омолодити, підрізати і привести в охайний стан. Тим паче, як ви бачили, що я вже всім доповідав і казав в тому році, що на даний момент ресурс цієї деревини вичерпаний. Є й проблемні питання. Майже 100% липових насаджень по вулиці Петропавлівській знаходяться в аварійному стані та потребують видалення. Оголити центральну вулицю міста ми не маємо права, тому зараз ми спілкуємося з представниками аграрного університету, Державної екологічної служби в плані того, щоб як ми можемо з меншими втратами для екології нашого міста зробити підрізку або видалення цих дерев. Скажу наступне, що процедура доволі таки важка, тому що липи самі ми можемо підрізати, вони матимуть можливість рости, але якщо ми зробимо окрановку, то 5-8 років і липа почне вже пропадати. За останні роки враження дерев омелою набуло загрозливих масштабів, говорять комунальники. Нині працівники підприємства спрямували всі сили на боротьбу з небезпечною рослиною-паразитом. Почали роботи на вулиці Бендери, напротив заводу «Електрон», теж боротьба з омелою. Сьогодні ми на Покровській площі проводимо видалення дерев, а також підрізку і видаляємо дерева, які пошкоджені омелою. До речі, це дуже таке важке питання, серйозне, щоб люди не думали, що це так все просто. Омела є токсичною. Це дуже токсична речовина і, до речі, з нею треба боротися і боротися якомога швидше. Минулого року у центральній частині міста висадили червоний клен, черемху венгірську та сакури висотою до 4 метрів. Вартість одного саджанця – від 3 до 4 тисяч гривень. Вже у травні японське дерево зацвітне рожевим цвітом і у сквері Катерини Зеленко. Цьогоріч на вулицях Сум за ініціативи міського голови планують висадити гіпоалергенні тополі, які не утворюють пуху під час цвітіння. Тополь – це саме швидко ростуще дерево, яке можна висаджувати близько до доріг. Він є найкращим адсорбентом. Тобто він найкраще поглинає газові викиди, котрі є. Це особисто стосується тяжких металів, особливо свинцю, котрий є, там, також двокись углецю. Він найкращий. Кажу наступне, він найкращий. Але тільки єдина проблема – це пух. У цьому році з'являться нові декоративно-квіткові композиції. На клумби з міського бюджету виділили понад 1 мільйон гривень. В цьому році я запропонував міському голові по вулиці Соборній Воскресенській зробити вертикальне озеленення. Ми от хочемо придбати такі чаші, хочемо додати композиції в виді пірамідок квітучих, а на стовби повісити такі ж самі композиції, тобто привести в належний стан харківське місто. Оновлять і квіткову композицію перед фонтаном Садко. Це буде не островок, як ми плануємо, а ми хочемо зробити оцю клумбу перед фонтаном у вигляді хвилі. Хвиля, наприклад, там чорнобривці однієї висоти, чорнобривці іншої висоти кольору. І так от зробити такою якби хвилькою і перепадами такими зробити. На придбання молодих дерев з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. На омолодження та підрізку – 750 тисяч. А ось видалення дерев обійдеться в 1,5 мільйона гривень. Крім того, КП «Зеленбуд» виграв тендер на озеленення міста майже на 13 мільйонів гривень. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Привід для гордості. У Сумах відзначили спортсменів, тренерів та команди, які стали найуспішнішими у 2018 році. Чим запам'яталася 13-та церемонія нагородження «Спортивна особистість Сумщини» – знають наші журналісти.
У конгрес-центрі СумДУ вітають призерів популярного громадського рейтингу. Легкоатлети, боксери, борці та баскетболісти. Види спорту різні, але ціль у всіх одна – перемога. Ми тільки розвиваємось, і у нас ще все впереді, і ми думаємо на перспективу, хочемо рости молодих гравців, щоб наша Сумщина пишалася нашими гравцями. З цього року стартувала ліга дитяча, з наступного року вже таких буде ліг три. У номінації «Краща команда» перемогу здобуває муніципальний хокейний клуб «Сумчанка». Щодо індивідуальних звершень, то привід для радості вболівальникам біатлону принесли сестри Семеренки. Нещодавне досягнення 33-річних близнючок – бронза в жіночій естафеті на чемпіонаті світу з біатлону у Швеції. Був сезон не дуже такий комфортно хороший, успішний, але ми руки не опускали, надіялись на краще, і в нас все вийшло. Спасибо тим, хто вірив і хто допомагав. Сестра Валі Семеренко Віта стає кращою спортсменкою з олімпійських видів спорту. Такий же титул, але у чоловіків здобуває Артем Хомула. Кращим спортсменом з неолімпійських видів є представник панкратіону Сергій Гузів. На самом деле секрет любого спортсмена простой. Это 99% труда. Надо трудиться постоянно на тренировках, все буде добре. Ну, дисципліна. Дисципліновані і вмотивовані – вони є прикладом для підростаючого покоління. Успіх юного боксера Максима Галінічева неабияк потішив спортивну родину Сумщини. Сам хлопець згадує, як починався його шлях у боксі. Я спочатку походив, а потім бросив, а потім опять пішов. Головне – не здаватися, йти к цілі, к своїй. І не курити, не пити, тому що зараз цим більшість займається. Лучше убрати це зі своєї життя. Призер юнацьких олімпійських ігор мріє тепер про дорослу олімпіаду. Найголовніші змагання чотириріччя у 2020 році прийматиме Токіо. У перервах між напруженими тренуваннями спортсмени мають рідкі хвилини перепочинку. Сьогодні їх вітають оплесками, квітами, яскравими концертними номерами. Впродовж вечора оголошують переможців у 14 номінаціях. В следующем году уже в планах добавить как раз, чтобы было 17, то есть еще 3 номинации. Все же вернуть 2 и одну еще добавить. Меценаты. Это люди, спонсоры, которые нам помогают в течение года для наших олімпійців через наше отделение Национального олімпійського комітету в області. Відповідно до рейтингу, Сумщина у 2018 році посіла перше місце з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Якщо з неолімпійських ми вже багато років поспіль займаємо такі позиції, щороку їх підтверджуємо, то з олімпійських видів спорту у нас в останнє таке високе місце було в 2004 році. Тому це досягнення є доволі суттєвим для спортсменів. А сьогоднішній захід якраз і є підведенням підсумків результатів 2018 року та відзначення найкращих спортсменів області. Здорова молодь – фундамент нації. Саме тому посадовці обіцяють не шкодувати грошей на спорт. Сьогодні навіть кошти фонду регіонального розвитку, вони розподілилися за таким принципом, що обов'язково 20% ми повинні віддавати на спортивну інфраструктуру для того, щоб розбудовувати. В країні існує дуже багато програм, які підтримують сьогодні спорт. І спорт був, є і буде пріоритетом для Сумської області і для України в цілому. Брати приклад з кращих, тренуватися з найсильнішими і ніколи не здаватися. Спортивній еліті Сумщини це відомо добре, бо саме вони знають, чого вартий присмак перемоги. Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. Я бажаю вам гарних вихідних, теплої погоди. Нехай щастить!